В Украине официально стартует пенсионная реформа. Закон сегодня опубликовали, а значит, уже с завтрашнего дня начнется перерасчет выплат для 9 миллионов пенсионеров. Старт реформы уже прокомментировал премьер Владимир Гройсман. Для мене особисто це було справа честі. Розпочати процес відновлення справедливості. Коли я говорив про те, що якщо пенсійні зміни не будуть проведені, і люди не зможуть отримати підвищені пенсії, я піду у відставку, я не жартував. Я не хотів і не хочу працювати у владі, яка байдуже до проблем людей. Тому я радий тому, що нам вдалося прийняти надзвичайно важливе рішення.